Ну і власне про хід перемовин та про якісь проміжні результати у нас є змога зараз поговорити з безпосереднім учасником цих перемовин, з головою переговорної групи Давидом Арахамією. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Давиде, добрий вечір. Пане Давиде, добрий вечір. Хотілося б почати саме з питання про подальші перемовини, про які інформації не було, які тривали після очної зустрічі далі в форматі онлайн. Про що там ішлося, чим можете поділитися? Дивіться, а у нас не кожного дня, насправді, включно з вихідними, немає вихідних в цьому процесі. Ми проводимо роботу в онлайн в так званих робочих групах. Десь раз на два дні ми, як голови делегації, офіційними делегаціями збираємось всі разом. А робочі групи засідають кожного дня по своїх напрямках. Нічого такого нового я вам не можу сказати з точки зору там концептуального, да, але ви ж знаєте, що ми от в Стамбулі вже оголосили нашу українську позицію, як ми бачимо. І в принципі Російська Федерація по всіх цих позиціях надала вже офіційну відповідь в тому, яка полягає в тому, що вони приймають цю позицію, за виключенням питання Криму, яку ми пропонували концепцію. Ми ще чекаємо від них підтвердження. Пан Кулеба сказав, що офіційного підтвердження немає, тобто там чекає, щоб це було зроблено в письмовому вигляді, але в усному вигляді ми на вчора, станом на вчора, в режимі відеоконференції почули те, що російська сторона не заперечує проти таких позицій, і ми далі рухаємось з точки зору юридичної більше. Тобто там є представники МЗС, там є представники юристи-дипломати, в нас там багато людей працює над цими документами і тому над проєктами документів. І ми готуємось до того, що найбільш важливий момент, вони теж підтвердили нашу тезу, що драфти документів, вони вже достатньо напрацьовані для того, щоб проводити безпосередню консультацію між двома лідерами країн, тобто з президентами України, з президентами Російської Федерації. Тому у нас зараз завдання швидше напрацювати якусь фінальну стадію не самого документа, а тобто тих питань, які ми вже чіпали, і готувати можливу зустріч президентів. Пан Ердоган вчора телефонував і нам, і Володимиру Путіну, і нібито він теж підтвердив з своєї сторони, що вони в наступний вже в найближчий час готові організовувати зустріч. Ми ще чекаємо, звичайно, невідома ні дата, ні місце, але ми вважаємо, що місце з високою вірогідністю буде в Стамбулі чи в Анкарі, тобто в Туреччині. Пане Давиде, можна в цьому місці уточнення? Ну, ви сказали, що Росія в будь-якому в усному форматі чи ще не в письмовому приймає пропозицію української сторони, але те, що ми чули публічно, принаймні від Росії, це з точки зору того, що Росія є учасником безпекового альянсу, і українська сторона стверджує, що Росія не матиме права вето в разі, якщо Україна потребуватиме, наприклад, військової допомоги від країн гарантів. Російська ж сторона в коментарях своїй російській пресі стверджує, що Росія матиме право вето на всі питання, які будуть прописані у цій угоді. Дивіться, в нашому форматі, як ми наполягаємо, звичайно, ми не будемо підписувати жодного документу, де Росія, як вона це робить, наприклад, в Раді безпеки ООН, ветуючи своїм голосом, просто не даючи свій голос, а там потребується консенсус. Для нас це категорично. Взагалі тоді не треба взагалі обговорювати якісь гарантії безпеки, бо Росія їх може заблокувати в будь-який момент. Тому ми з ними це обговорюємо. Вони зараз чують логіку, розуміють, що так не може бути, і тому ми проговорюємо інший формат, де в нас є мирний договір з Росією, але безпеки надаються всі інші ці країни, і звичайно Росія не може блокувати такий процес. Тобто це вже закладається в механізмах активації цих гарантій. І мені здається, що ми будемо все ж таки в фінальному раунді, ми вийдемо на те, що вони сприймуть цю позицію, бо інакше ми нічого підписувати взагалі не будемо.
Пане Давиде, а які країни вже підтвердили, що можуть стати гарантами нашої безпеки? І з якими тривають перемовини? Там, і на якому етапі? Будуть активні дуже консультації. Вже офіційно оприлюднено, що три країни НАТО вже погодились надавати саме в тому форматі, в якому я вам зараз доповів. Це фактично п'ята стаття НАТО, але більш жорстким механізмом активації. На протязі 72 годин вони мають провести консультації і вже надавати допомогу. Підтвердили офіційно вже Туреччина, підтвердила Німеччина і сьогодні підтвердили Італія. Поки що три країни підтвердили, ми далі працюємо. Звичайно, для нас дуже важливо буде мати гарантії Сполучених Штатів та Великобританії. А як тривають перемовини зі Сполученими Штатами? Наскільки велика вірогідність, що вони так само пристануть на цю угоду і на цей альянс? Дивіться, ну я думаю, що вірогідність велика, тому що пан Блінкен, здається, позавчора заявив про те, що вони не проти розглядати механізми гарантій безпеки, але вони хочуть більш детально ознайомитись, зважити всі ризики і таке інше. Я думаю, в мене таке відчуття, я не знаю, воно базується виключно зараз на інтуїції і на розмовах з їхніми консультантами, що і Сполучені Штати та Британія разом приєднаються одні з останніх. Коли вони побачать, що всі вже не заперечують, потім вони приєднаються. У мене таке є відчуття. Але в нас є мінімальний пакет, тобто без них ми не будемо просто рухатись. Розумієте? Ми хочемо зробити власне українське НАТО, і для нас це важливо, щоб найбільші і найефективніші країни НАТО надавали підтримку у разі агресії. Тобто Туреччина – це дуже для нас важливо, це найбільша армія НАТО в Європі, дуже навчена, да? Але для нас також важливі, звичайно, Сполучені Штати та Великобританія. Пане Давиде, з відкритих джерел відомо, що Британія, як ви сказали, може однією з останніх приєднатися. Вона хоче долучитися, але їх не влаштовує, щоб була так звана п'ята стаття НАТО. Тобто вони хочуть з якимись іншими умовами до цієї угоди долучитися. В чому там виникло запитання? Що не влаштовує Британію? Дивіться, ми ж багато разів, як українці, стикалися з глибокою занепокоєністю партнерів та союзників, і це в критичні моменти нас категорично не влаштовує. Тому ми вже навчені і Будапештським меморандумом, і війною, яка була в 2014 році на Донбасі, да? І зараз, звичайно, також. Тобто тому ми будемо дуже жорстко тримаємо цю позицію. Взагалі для нас цей договір, нам всі інші пункти не дуже і важливі. Нам важливо, як українці у разі настання миру не допустять, зроблять таку конструкцію, яка зробить чи неможливим, чи якщо щось трапиться, то це буде відповідь, буде така жорстка, що ніхто просто не буде лізти. Бо по-іншому просто немає тоді сенсу вести перемовини. Після перемовин в Стамбулі ви сказали, що будете виносити питання на референдум. А скажіть, будь ласка, а що саме ви хочете винести на референдум? Всю угоду загалом, чи якісь пункти цієї угоди, чи питання пов'язані, зокрема, зі статусом України, нейтральною країною? Звичайно, зі статусом. Тобто, якщо буде підписаний такий договір, коли ми його виточнимо і повністю будемо розуміти, що Україна максимально захищена, тоді там наступною задачею буде внесення змін до Конституції України щодо позаблокового нейтрального статусу. І, звичайно, для того, щоб це зробити, ми хочемо провести референдум, тобто це вирішувати буде український народ, а не українські політики. Це дуже важливо для нас, і ми з самого початку наполягали. І російська сторона спочатку дуже активно протидіяла цій саме нормі, але згодом вони погодились теж на те, що це єдиний тільки вихід в такій ситуації. Пане Давиде, от питання по гарантам безпеки, повертаючись до тієї теми. Ви сказали, що США і Велика Британія вичікують, тобто скільки країн приєднається. А ви можете якісь рамки окреслити? Що це за пул країн? Скільки їх має бути? Щоб ми сказали, все, пул організувався, все, ось це країни, гаранти безпеки, ми переходимо до наступного етапу. Дивіться, для нас важливо ядерні держави. Франція,
Китайська Народна Республіка, Сполучені Штати. Для нас важливо, я вже сказав, Британія і Туреччина. В принципі, цих 5 країн нам вже буде достатньо для того, щоб рухатися. Далі є вільне приєднання всіх інших, там, якщо інші країни в повному обсязі ці гарантії, чи в якомусь, може, нададуть якісь часткові іншого роду гарантії, ми на це теж можемо піти, але в нас є той мінімум, який ми чекаємо для того, щоб взагалі вважати, що це гарна конструкція, яка дійсно буде захищати Україну від будь-якої майбутньої агресії. Цікаво щодо Китаю. Хто веде з ними перемовини і який статус цих перемовин зараз? Ми ведемо через дипломатичні канали, статус вони зараз вивчають, яким чином і таке інше. Тобто зараз стан перемовин з Китаєм, напевно, найменш готовий, якщо порівнювати це з цими країнами, які зараз нам активно допомагають, і ми всі тримаємо контакт 2 рази на день, а з Китаєм, звичайно, це важкіше трошки. Якщо Китай не увійде в цей пул, то що ми будемо робити? Будемо працювати. Я думаю, що Китай, врешті-решт, ви ж бачили позавчора заяву Сі Цзіньпіня, який сказав про те, що треба надати Україні максимальні умови для того, щоб наступив мир, там і таке інше. Тобто дипломатичною мовою було сказано про те, що концептуально вони не заперечують. Пане Давиде, в мене декілька запитань з приводу референдуму. Наскільки його можливо провести в умовах війни? Це перше запитання. А друге, чи ви прораховували наперед, якщо український народ проголосує не так, як буде записано в угоді? Ну, якщо він фактично підтримує курс на Північно-Атлантичний альянс, який записаний в Конституції? Так, дякую за питання. Перше, ми в цій каденції прийняли закон, його ж не існувало, якщо ви пам'ятаєте, про загальнонаціональний референдум. Там тривала складна процедура, спочатку 3 мільйони підписів треба зібрати, зареєструвати, там, потім оголосити цей день проведення і таке інше. Його неможливо проводити в умовах військового часу чи навіть надзвичайного стану. Звичайно, треба, щоб Росія вивела всі свої війська на мінімальне, це туди, де вони знаходились станом на 23 лютого. Тільки після того люди мають повернутися. Ви знаєте, що сьогодні була опублікована статистика, що 3,9 мільйонів людей знаходяться з зовнішньої міграції і ще 6 мільйонів знаходяться внутрішньої міграції, тобто на Західну Україну переїхали, такі інші. Люди мають повернутися до своїх домів нормально. Чи можуть ті, хто внутрішньої міграції, теоретично можуть, звичайно, голосувати по місцю фактичного проживання в Україні, але всі мають бути в Україні. І, ну, як виборчий процес, приблизно так це виглядає, да, там ділянки виборчі, де люди віддають свої голоси. Тобто це є ключ до того, щоб якщо була підписана така угода, щоб для того, щоб в нас російські війська в повному складі покинули територію України. Додатковий запобіжник, який ми маємо, це Віденська конвенція, там є 52 та 53 статті, які кажуть про те, що якщо будь-яка міжнародна угода, яка була підписана під тиском, тобто умова під дулом пістолета, вона вважається нікчемною. Тобто вона так, її можна порушувати і взагалі не брати розрахунок. І тому у нас є два запобіжника великих, які ми, через які ми намагаємось апелювати в тому числі і до міжнародних партнерів, і, звичайно, давити і тиснути на Росію для того, щоб вони це прямо було прописано як механізм в цьому міжнародному договорі, який ми готуємо. Що стосується вашої відповіді на друге питання, що станеться, якщо народ України не обере такий шлях, ну тоді будемо, це буде означати, що договір не буде остаточно мати юридичну силу, і ми будемо тоді, чи повернемось до стану війни, можливо, да, як може бути, чи повернемось до нових перемовин, і тоді будемо вирішувати це як якимось іншим шляхом. Дякую, Давиде. Давида Рахамія, голова перемовної групи, яка зараз веде переговори з Росією щодо нової угоди. Ми повернемось за мить.